Taison пробиває точно, і Taison стає рятівником. Два здобуваєш. Позиція в нього була. І ще один удар є. 3-3. Шахтар зрівняє рахунок, забуває Taison. І здалеку удар м'яч у сітці, який же м'яч вітає всіх фаворитів одеського чорноморця. Сделали партнеры. Дуглас Коста поборолся на левом фланге, выдал классную разрезную передачу, и Taison с лёта вколотил мяч. У Чурилова шансов не было. Мяч полетел в ближний угол, а вратарь за ним. Боря м'яч у Путраша, дає хорошу передачу на Taisona. Як же красиво грає Taison. І забиває п'ятий м'яч. Taison. Дуже весна передача на Луїса. Забивати Марлос під ліву ногу Taison. 1-0. Дуже красиво, дуже технічно. І все за планом, я переконаний. Передача від Ярослава Ракіцького. Taison із м'ячем, нема положення поза грою. Taison поклав Шевченка, він перед воротами пробиває, забиває Taison. Per Fonseca, il colpo di tacco, la conclusione, il gol, messo a segno Taison. Забиває м'ячем, знову може бути гольова атака Taison. 1-0, Шахтар забиває.
Юр Морайс поборовся у центрі поля при контратації. Видав прекрасний пас на швидкісного Тайсона. Він вийшов вичинаючи з воротарем. І блискуче, дуже холоднокровно його обіграв з Ісмаїлі. Ісмаїлі проривається, виконує простріл. Тайсон отримав м'яч, розвертається і забиває надзвичайно важливий гол. Тайсон визначається голом на 90 плюс 2 хвилині. Just you and I. Just you and I.